та ні, то то, хто шлюб не брала, де моя Люба шлюб не брала, бо то, де не робила в конторі, то вже, ні, то Люба, ні, не брала, ні, по тому брала вже, вже по тому. І хто на якійсь роботі робив, такі відповіді. А Петрок сі женив, то Наталка робила в дитсадіку і не брали шлюб. А потім собі взяли шлюб, у нас навіть в церкві, бо ритнім закрита була церква, то в нас брали шлюб. Тож не знаю, чи як Люба сі віддавала вже то, де, чи так у церкві. Наймаєшся службу Божу, та й брали шлюб собі, та й все. Та й так Люба. А Надя то вже ходила до церкви, брала шлюб, так вже може було. Колись не може було, ні. Дітей не пускали, вчителі сварили би, не йшли. І не хрестили. Та й не хрестили. Та й не хрестили. Хрестили, везли в Чиневу хрестити, або, але в нас хрестили. Я в нас всіх трьох хрестила, то ніхто нічого не казав. В церкві? Так. Петро. От з 55-го року, то в 55-м я хрестила Петра у церкві. То який був священник? То був якийсь переслугу у нас з Долини. Він був з Долини, а жив віддав у Чиневі, чи в Долині, не знаю, переслугу це було. То у нас, пам'ятаю, вже до Любчика. Любчик у нас вже, Надія якщо хрестила, то Любчик хрестив. Надю віддав, їм хрестила в хаті місяць, дай бо вона слабувала дуже, вона всього не доношила. Мені сідаєш у хаті, а тих у церкві. А як Любу хрестили, то який священник? Любу, то в яким 62-му році, то я знаю, то Любчика віддав, що не було. Перед Любчиком був з Ціневе. Такий Богдан, чекай, як він, то якийсь навіть у того Калісунового родич був, двоюрідний брат чи як. Теж не пам'ятав, як це писав. Чекай. Комар віддав, чи як. То перед Любчиком віддав був. У нас був священний, ну, із долини, що до того у Гануці, то Єлицівської жив. То був дуже файний, такий файний, але то ще Люба моя маленька була, то мені сідає, що Любу він хрестив. Так. Бо я, бо пам'ятаю, що Люба маленька, як він мав корову, привів з долини, бо жінку мав, і тьоща була, і одна дитина була, така мала дівчинка. То там не було де корову, у мене не було, то загнали корову з ксьондзу до мене. Василь Козаків був тоді головою церкви, то я приймала, доїла і йому молоко носила. То пам'ятаю, що в мене баба жила ще, мамина мама, то ксьонц той приходив, то в мене Люба була мала. То віддав він хрестив, то Платон називався. Платон такий високий, файний був, дуже файний, такий молодий. А потім чуєш, був той Богдан з Ціневе. А так був якийсь з долини, що приїздив, забулом, що в Тібечці жив, де Мирося та лишилося. Той Іван був головою церкви, то він щось у них щось віддав. Теж так був, але жив в долині. Так, ксьондзів було много. За мої пам'яті, то 2-4 до Любчика віддав, було 4 ксьондзя. Це Любчик, а Любчик вже найдовше у нас було. Так вже Петро його зік переслуговував, він у мене. Так вже в той тепер. Петро дуже дуже файний. Любчик такий дуже був файний, добрий чоловік. Він ніколи не вимагав, тільки даш, тільки він брав чи за шлюб, чи то він не казав за похорон, то само собою так. Він не вимагав, тільки даш. Не було ціни. І служби наймалося так. Так що, колись в п'ятку платилося до церкви за службу, а тепер що-то.